Розваги та вікторини у колі друзів. Так починається екскурсія на острові Хортиця. Знайомлять із серцем козацтва учнів 20-ї школи активісти, представники громадської організації «Сміхоноси». І це перша екскурсія в межах реалізації проєкту «Школа екскурсоводів». Це волонтерський проєкт, обучення навикам екскурсовода, навикам аніматорської роботи. І в місті створює такий гібридний продукт, можна сказати. Квест, в якому плані ви розумієте, це ігра і екскурсія. Навчитися екскурсійній майстерності може кожен охоче, при цьому абсолютно безкоштовно. Перші учасники попередньо відвідали кілька занять. Екскурсія з Січчю – це своєрідний іспит. Для Олександри Максимович – хвилюючий, хоча ази цієї роботи дівчина вже опанувала. З чого потрібно починати екскурсію? Які моменти такі важливі? Що потрібно донести дітям? Які качества, головне в екскурсії? Які знання? Як, на що ділиться ця екскурсія? Особливо, якщо є аніматор, наприклад, які локації? Як правильно це зробити, грамотно? Перш ніж показати дітям Запорізьку Січ, організатори підготували їм зустріч із Іваном Сірком. Кошовий отаман у свою чергу влаштував для них змагання. За командою починаємо ловити папаху того, хто стоїть напроти тебе. Бій! Бігай! Оп! Є, 1-0, так. Після змагань дітей ведуть до комплексу «Запорізька Січ». У першу чергу екскурсоводи розповідають школярам про козаків. Перше, обов'язково він має бути не женатим, тому що жінок не пускали в Запорізьку Січ. Друге, це він має обов'язково бути сповідувати православну віру, тому що всі козаки були православні, вірили в єдиного нашого Бога, да, Христа. Далі дітлахи діляться на групи. Тепер вони можуть ближче познайомитися з життям козаків. Це і їхній побут, і традиційні промисли запорожців, і унікальна козацька зброя, історія якої налічує сотні років. Я раніше цього не замічав, а от зараз побачив таку красоту, що багато чого нового можна узнати. І багато я узнала, яких оружій, саблі, всього багато. Мені подобаються екскурсоводи, дуже інтересно розповідають. Бо буває, що на екскурсіях ти засипаєш, а з цими екскурсоводами дуже цікаво. Реалізація школи екскурсоводів стала можливою завдяки участі проєкту в конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Конкурс «Мы – это город» позволяет реализовать те проекты, которые есть у инициативных граждан. Такой маленький стартап, можно сказать, свои идеи, которые ты горишь и хочешь ее воплотить в жизнь. Крім Запорізької Січі, волонтери планують також влаштувати екскурсію соцмістом та Старим Олександрівськом. Марія Маракелян, Ігор Бахіркін, ТВ5.